Продовжуємо випуск новини. Далі повідомлення з-за кордону. Сполучені Штати, Велика Британія та Франція пообіцяли вжити заходів проти сирійського уряду в разі подальшого використання режимом Асада хімічної зброї проти мирного населення. Про це йдеться у спільній заяві трьох країн з нагоди п'ятої річниці хімічної атаки у Східній Гуті. Тоді близько 300 людей загинули від нервово-паралітичного газу «Зарин». Якщо таке повториться, уряд Сирії отримає адекватну відповідь, йдеться, зокрема, в заяві.